Ukrainian President Volodymyr Zelenskiy warns of a possible world food crisis due to the Russian invasion. Zelenskiy says grain exports have been disrupted, signaling a possible famine in various countries, with Ukraine exporting corn, vegetable oil, and wheat, among other products. Україна завжди була одним з найбільших експортерів продовольства. Але як ми можемо сіяти під ударами російської артилерії? Як ми можемо сіяти, коли ворог свідомо мінує поля, знищує бази спальним? Ми не знаємо, який врожай у нас буде і чи зможемо ми експортувати, коли заблоковано. Zelenskiy also called on Pope Francis to mediate in the conflict, saying more pressure and more sanctions are needed to get Russia to retreat from Ukraine. Це ж вторгнення не зупиняється вже 27 днів, майже місяць. Отже, потрібно ще більше санкцій, ще більше тиску, щоб Росія шукала не військові резерви чи найманців десь у Лівії або Сирії, щоб Росія шукала мир.